Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про певні зміни в медичній сфері. Всі медикаменти за програмою «Доступні ліки» відпускатимуться в аптеках лише за електронним рецептом. Чи є привід для паніки? Розібратись нам із цим допоможе заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталію, чи може бути знов паніка і люди побіжать в аптеки 30 червня, коли набувають ці зміни чинності і що саме, про які ліки мова? Ну, ми можемо згадати, як було 3 місяці тому, коли у нас були великі черги в аптеках. І я хочу всіх попередити, що не потрібно цього робити, тому що не можна сказати, що ми запроваджуємо щось нове, чого не було раніше. Програма реімбурсації, тобто повернення коштів аптекам за надані медпрепарати, вона працює в Україні з 2017 року. І з 2019 року, коли Національна служба здоров'я України почала адмініструвати цю програму, були запроваджені електронні рецепти на доступні ліки, от саме на цю програму. І, тобто, це було ще 4 роки тому. Спочатку повномасштабного вторгнення ми розуміли, що система, електронна система охорони здоров'я може працювати там, скажімо, не завжди якісно через там перебої з електроенергією і так далі. І було прийнято рішення, що на всій території країни для програми «Доступні ліки» можуть виписуватися як паперові рецепти, так і електронні. Наприклад, якщо не працює там електрика, лікар може виписати паперовий рецепт на доступні ліки. Проаналізувавши вже ситуацію, ми бачимо, що більшість рецептів, переважна більшість, вона дійсно зараз в електронному вигляді створюється. Це корисно, це зручно пацієнтам, тому що це не завжди потребує особистого прийому там у сімейного лікаря. І тому вирішили повернутися до того, як працювала система з самого початку, і повернули лише електронні рецепти на програму «Доступні ліки», але це не стосується окупованих територій і тимчасово окупованих територій, і там, де йдуть бойові дії. Там паперові рецепти залишаються. На всій іншій території країни лише електронний рецепт діє. І я ще раз хочу сказати, це не на всі ліки. Це виключно програма «Доступні ліки» і ті напрямки, які покриваються за рахунок державного бюджету. Ну, тобто ми можемо ще проговорити, що саме так, входить. Так, які це напрямки. Взагалі, коли набувають чинності ці зміни, це саме доступні ліки за рецептами? Коли, з 1 дата? Липня, так. І про які саме ліки мова, зрозуміли, по програмі «Доступні ліки». Це які? Входить туди цитрамон, анальгін, ми зможемо так само купувати, як і раніше? Зараз я розкажу. Програма «Доступні ліки» – це перелік 486 препаратів, які застосовуються для лікування серцево-судинних захворювань, діабет другого типу, інсулінозалежний та нецукровий діабет, хронічні захворювання нижніх дихальних шляхів і в тому числі бронхіальна астма, хвороба Паркінсона, епілепсія, імуносупресія – це новий напрямок, який ми почали адмініструвати лише в цьому році. Цитрамон, карвалол – це ліки, які, як і раніше, можна було отримати без рецепту. Так само можна їх буде отримати і надалі без рецепту. Тобто на цьому тижні з 1 липня, я повторюю ще раз, електронні рецепти
за програмою «Доступні ліки». А наскільки активно пацієнти саме в Дніпропетровській області користуються програмою «Доступні ліки»? Чи є попит? Так, я хочу сказати, що у нас в області в цьому році виписано вже майже 700 тисяч рецептів за цією програмою. І в першу чергу 452 тисячі рецептів – це для лікування серцево-судинних захворювань. Також велика кількість рецептів – це профілактика інфарктів та інсультів і цукровий діабет другого типу. І також там 65 тисяч рецептів – це для тих пацієнтів, хто має діабет інсулінозалежний. Ще раз я хочу нагадати, як взагалі відбувається цей процес отримання електронного рецепту. Якщо у вас вперше виявлене захворювання, ви йдете до сімейного лікаря, і сімейний лікар виписує через електронну систему охорони здоров'я оцей електронний рецепт. По-перше, лікар повинен перевірити ваш мобільний телефон, і після цього вам на телефон приходить такий електронний код, це і є номер рецепту, 16-значний код. У вигляді СМС? У вигляді СМС, так. Якщо, наприклад, люди похилого віку, вони не завжди можуть там користуватися мобільним телефоном, тобто отримувати, читати смски, або там слабий зір, або не знають, як це робити, за вимогою пацієнта сімейний лікар може роздрукувати таку інформаційну пам'ятку, яка містить, по-перше, оцей номер рецепта, код підтвердження і інформацію про виписані ліки і як їх приймати, ці ліки. З цим рецептом електронним, який є у вигляді СМС і за потреби, який роздрукований, пацієнт йде в аптеку, яка має договір з Національною службою здоров'я України на програму «Доступні ліки». Зазвичай аптеки мають таку наліпку, де написано «Доступні ліки». Взагалі, якщо брати так статистику, то кожна третя або кожна четверта аптека, вона має договір з Нацслужбою здоров'я України, тобто це не такий там ограничений перелік. В районі її можна в своєму так, знайти. Можна знайти аптеку. І після цього ви вже повідомляєте фармацевту 16-значний номер рецепта. І фармацевт, в першу чергу, він повинен запропонувати пацієнту ті препарати, які повністю безкоштовні. Тобто за програмою можна отримати препарат або безкоштовно, або з невеликою доплатою. І фармацевт пропонує в першу чергу ті препарати, які повністю безкоштовні. Після цього він може запропонувати препарати з доплатою. І після того, як вже препарат підібраний для пацієнта, пацієнт називає 4-значний код підтвердження, і це саме і означає, що цей рецепт погашений. Якщо, наприклад, аптека не має цього препарату, можна домовитися, щоб препарат доставили в аптеку, замовити за деякий час. І що стосується пацієнтів, які мають хронічні захворювання, або там затяжні якісь захворювання, мають продовження лікування раніше встановленого діагнозу, то в такому випадку особистий прийом лікаря вже не обов'язковий, і в такому випадку лікар може виписати рецепт телефоном
поштою або через месенджер, як ви з лікарем домовлялися, щоб ну, там, зайвий раз не приходити до лікарні, не там, сидіти в черзі, а отримати цю смс-ку після розмови з лікарем телефоном. Отак от ця програма працює. Я хочу сказати, що в нашій, якщо ми повернемося до нашої області, кількість нових пацієнтів зростає. Тобто ми розуміємо, що люди все більше і більше дізнаються про цю програму і користуються цією програмою, і це надає можливість зекономити пацієнтам. А якщо казати про відшкодування, які отримають аптеки, ну, тобто, чому їм це вигідно? Ну, от з початку року 177 мільйонів гривень аптеки вже отримали за надані препарати, це лише в нашій області. Тобто, аптеки, вони доволі, ну, так, без проблем підписують договори, тому що розуміють, що вони отримають компенсацію за це. Пані Наталя, хочу уточнити, щодо замовлення саме ліків, яких немає. От аптеки вклали договір за програмою «Доступні ліки», приходить пацієнт, але ліків потрібних йому немає. Чи є певний термін, за який вони мають доставити ці ліки в аптеку, щоб пацієнт міг забрати? Бо буває таке, що приходиш, а їх досі немає. Ну, зазвичай ми кажемо 24 години. 24 години, то протягом доби так. Ці ліки мають надійти. Зрозуміло. Ще таке питання. За даними Міністерства охорони здоров'я, рівень споживання антидепресантів в країні у 2022 році сягнув піку і має тенденцію до зростання. Що пропонує держава таким пацієнтам? Так, я хочу ще раз підкреслити, що в програму «Доступні ліки» входять препарати для лікування розладів поведінки та психіки, в тому числі епілепсії. І те, що ви казали, що пацієнти самостійно призначають собі і закуповують там якісь препарати, які мають сумнівну ефективність, і ну, це витрачені кошти. І ми розуміємо, яка кількість грошей, вона марно витрачається, і ще й в такий важкий час. Так, ви читали щось в інтернеті, порадили друзі, знайомі, так, і ми купуємо. Угу. Так, і я хочу підкреслити, що в програму, яку адмініструє Національна служба здоров'я України, входять лише ті препарати, які мають доказову базу. І якщо, наприклад, ви розумієте, що ваш стан, ну, викликає у вас якесь там непокоєння, в першу чергу можна звернутися до сімейного лікаря. Вони мають продіагностувати, наприклад, провести такий скринінг на психологічні розлади. І якщо в цьому є потреба, скерувати вас до психіатра. Або можна самостійно звернутися до психіатра без електронного направлення. Це лікар, до якого не потрібно мати електронне направлення, тобто можна звернутися самостійно. І після звернення до психіатра, якщо лікар бачить таку потребу, він створює план лікування і призначає безкоштовні препарати за програмою «Доступні ліки». І в цій програмі передбачено 66 таких препаратів для лікування розладів психіки та поведінки. І якщо казати про нашу область, у нас майже 1300 аптек та аптечних пунктів, де можна за електронним рецептом буде придбати такі препарати. На жаль, переважна більшість таких аптек, вони працюють все ж таки у містах. Як я от подивилася статистику, лише 10% аптек та аптечних пунктів в селах там і
в сільській місцевості. Але, ну, я думаю, що це не повинно зупиняти. Все ж таки краще довірити своє здоров'я і свою психіку лікарю-професіоналу і поїхати, наприклад, там у місто, щоб отримати цей препарат. І, до речі, за таким напрямком в нашій області з початку року виписано вже більше 6 тисяч рецептів. Тобто не потрібно мати якісь там сумніви, що ваш діагноз буде комусь там відомий чи таке інше. Треба звертати увагу на свій стан і своєчасно звертатися до лікаря. Дякую. Ну і підсумовуючи, давайте скажемо звернення до людей «Стоп, паніка!» Бо... Так, я хочу сказати, що кардинальних, ніяких кардинальних змін немає. З 1 липня доступні ліки виключно за електронними рецептами. Хто користувався раніше, він знає, як це працює і не потрібно зараз бігти і щось там закуповувати. Хто не знає, вперше чує про цю програму, зверніть увагу, почитайте в інтернеті, можна звернутися в контакт-центр Нацслужби здоров'я 1677, щоб вас проконсультували, розказали, які ліки входять в цю програму. Можливо, це саме те, що ви зараз купуєте за свої гроші, а можна купувати за гроші держави. І з переліком цих 460 препаратів ми де можемо ознайомитись? На сайті Міністерства охорони здоров'я є цей перелік. Добре. Дякую вам велике. Нагадую, ми сьогодні говорили про певні зміни у медичній сфері, що всі медикаменти за програмою «Доступні ліки» відпускатимуть в аптеках за електронним рецептом. З нами була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».